65 армійців отримали ордери на житло від президента Петра Порошенка. На квартири від держави цього року мають дочекатися ще 546 українських військових. Міністр оборони Степан Полторак пояснив, 40% помешкань отримують офіцери, котрі стояли на черзі, а 60% квартир стануть службовим житлом учасників АТО. Глава Міноборони запевнив, наступного року армійцям видаватимуть помешкання за оптимізованою процедурою. Серед вас 65 військовослужбовців, що сьогодні отримують житло, в тому числі 27 учасників антитерористичної операції. Справжньої вітчизняної війни. І ми вдячні вам, як і тисячам інших воїнів, які самовіддано стали на захист батьківщини. Для нас, військових, які тут зібралися, дійсно свято. Ми отримуємо, хто вже отримав, власне, ордери від наших квартир. Я вважаю, що це не останні військові, які це будуть отримувати, які пройшли зону антитерористичної операції, та й всі військові, які мають на це право.